Дев'ятикласник Владислав йшов купувати навушники, а в результаті став свідком пограбування. Юнак не розгубився і сам виступив проти трьох зловмисників. Попри страх, він навіть наздогнав нападників, а потім допоміг потерпілому дійти до відділу поліції. Я просто підійшов, кажу їм, що ви його трогаєте. Вони мені почали сказати, відійди звідси, це не твоя справа. Я забираю того дядька, а вони якраз пішли вже, почали втікати. Він мені розказує, що в нього вкрали гроші. Ми якраз тоді все було, хотіли бігти за ними, але їх вже тоді не було. У поліції кажуть, що зловмисники, застосовуючи фізичну силу, відібрали від потерпілого 1000 гривень. Завдяки Владиславу поліція розшукала зловмисників. І наразі нападникам вже оголошено повідомлення про підозру у скоєнні злочину. Відділом, Мукачевським відділом поліції, значить, відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Школяр за свою небайдужість отримав грамоту та футбольний м'яч, а нападникам загрожує строк від 4 до 6 років позбавлення волі.